Снігопад і мороз. Така погода сьогодні у Дніпрі. Як наслідок – аварії, затори та знеструмлення. Проте деякі місцеві такій погоді радіють. Ми знали, що така погода буде і чекали на неї. Ну, що можна сказати, це зима, треба якось це пережити. Січень місяць, свята. Навіть дуже добре, тому що ми звикли вже до цієї слякоті, до води. А сніжок, мороз повинен бути. На Дніпропетровщині негода почала вирувати з вечора 7 січня. Снігу випало до 13 сантиметрів заввишки. Через негоду – затори та аварії. Містяни викладають відео у соцмережах. Боротися з негодою вийшли комунальники. Працювали зночі. Задіяли 167 спецмашин. І висипали на дороги та тротуари понад 2500 тонн піску та солі. Про це повідомляють у міському департаменті благоустрою та інфраструктури. Комунальна техніка працювала цілу ніч, в комендантську годину. З 2 годин ночі вийшла міні-техніка працювати на тротуарах, на основних тротуарах, там, в центральній частині міста і в районі основних магістралей. І з 5 ранку вийшли вже дорожні робітники працювати. Через негоду понад 200 населених пунктів Дніпропетровщини залишилося без світла. Про це повідомляють у ДТЕК. Без світла залишили 162 населених пункти повністю та 89 частково. Загалом близько 50 тисяч родин. Для ліквідації наслідків негоди задіяно понад 109 бригад, 320 працівників та 115 одиниць техніки. Синоптики кажуть, сьогодні ще йтиме мокрий сніг, завтра ж без опадів. Але показник на термометрі впаде до мінус 17 градусів. Станом на зараз температура повітря в Дніпрі мінус 10, тобто така погода, як це була, буде і сьогодні. 9-10 січня опади припиняються, погоду Дніпропетровщини буде визначати антициклон, температура значно знижиться. В Україні розпочав роботу цілодобовий штаб з ліквідації наслідків негоди. Там можна дізнатися актуальну інформацію про стан доріг. Їхній номер на екрані. Даниил Николаенко, Юлія Карнаух, Юрій Смірнов та Ілля Кононов. Open News, телеканал відкритий.